нас оточує безліч речей, таких звичайних і простих. Але звичні і прості вони лише на перший погляд. Відразу і не зрозуміти, що в них такого незвичайного. Дійсно, а що в них такого? Візьмемо, наприклад, парасольку. І навіщо її брати? Зараз побачимо. Розкриваємо. Ап! Скільки років слову парасолька? Ну, не знаю. Багато. Напевно, років 500. Слово іноземне. І невірно, і невірно. Як і годиться, історія парасольок почалася давним-давно. І почалася вона не будь-де, а в Китаї. Правда, це історія парасольок від сонця. Розповідають, жив в середині імперії, так ще називали Китай, один Тесля. Багато хороших і потрібних речей він зробив. І славився майстерністю на всю Піднебесну. Так теж називали Китай. І була у Теслі красуня-дружина. І не могли люди намилуватися її красою. Але якось поскаржилася дружина Теслі. Каже, мовляв, сліпить мені сонечко, сушить і чорнить засмагою мою ніжну шкіру. Так, каже, зовсім краса моя зів'яне, допоможи, каже. Задумався Тесля, ніч не спав і придумав. Спорудив він щось небачне, взяв бамбукову тростину, з одного боку встав в палички і обклеїв їх листами рисового паперу. Так з'явилася на світ перша парасолька. Ох, і зраділа такому подарунку красуня-дружина. Так і пішла по місту хвалитися і подарунком, і красою. Але дуже скоро донесла чутка захоплення новим винаходом Теслі до імператорського палацу. Дуже розгнівався мандарин. Так звався китайський імператор. Коли почув це, як це так? У простих смертних є щось, чого у нього, сина неба? Так теж звався китайський імператор. Немає. І велів, що з тієї пори парасолі покладаються тільки правителям Піднебесної. Ну і їхнім найближчим родичам, членам імператорської сім'ї. Чим більше ярусів поверхів у парасолі, тим вище становище при дворі його власника. Збоку такі парасольки походили на пагоди – багатоповерхові китайські вежі. Ярусів в імператорських парасольках могло бути більше 20, уявляєте? Робилися парасолі від сонця з рисового паперу. Розписувалися вручну придворними художниками. І коштували дуже дорого. Важили тодішні парасолі приблизно 2 кілограми, а довжина ручки була до 1.5 метри. Носили такі парасольки над правителями раби. Таке заняття було у великій пошані. Імператорські парасолі стали робити з розкішних тканин та прикрашати коштовним камінням. Без парасольок не проводилося жодної церемонії. Носити парасольки також дозволялося ченцям високого звання. Лише білого і жовтого кольорів. Ченці отримали таке право, тому що вирішили, ніби парасолька надає мудрості і захищає від злих сил і ворогів. Першим китайським малюнком, де люди зображені з парасольками, близько 3000 років. А парасольку що складається? Винайшли майже 1500 років тому. І не китайці, а японці. Це було, коли прибув до Японії з Китаю посланик. Той мав розкішну парасолю червоного кольору. Як знак влади. З того часу без подібних парасольок японці не проводять жодної чайної церемонії. Ще пак! Червоні парасольки в такій церемонії – знак краси. А парасольки довелося зробити складними. Теслі, мандарини, чайна церемонія – все було не так. І не там. Ось як все було. Жила собі проста індійська дівчина Зіта. У неї було добре серце. А ще вона вміла готувати дуже смачні страви. Та ось біда, її надто любила сонечко. Ніс у Зіти був червоного кольору. Обличчя занадто засмагле. Зіта звернулася до індійського бога Брахми за допомогою.
почув Брахма прохання нещасної дівчини і вирішив допомогти у біді. Поміркував трохи Бог та подарував дівчині особистий навіс з ручкою. Навіс цей був не зроблений з передивовижних птахів і листя священних дерев. Під такою парасолькою узіти віснянки зникли. Та ніс зажив. А дівчина перетворилася на справжню красуню. Індуси миттєво зрозуміли, скільки будуть мати божественної користі від парасольки, що вкриває від сонця. Навіть до священної індійської тварини. Тобто ж одна! Додалася цікава річ. Парасолька! Індуси вірили. Парасолька захищає не тільки від сонця, але й оберігає від темних сил. Чар, хвороб, страждань і навіть випоганих думок. Над головою правителя Сіаму. Це Тайвань сьогодні. Несли парасольку в сілу ярусу. Сіамського володаря офіційно називали царем білого слона і володарем 24 парасольок. Царя Бірми називали так, владика великої парасолі. В африканських державах парасолька також була ознакою царської влади і могутності. В абисинського Негуса, правителя Ефіопії, царська парасолька мала діаметр 3 метри. Парасольку короля Дагомеї прикрашали кістки ворогів. У стародавній Асирії та Персії парасолька теж покладалася лише царям. Тому й робили царські парасольки із шовку, шкіри, а прикрашали бахромою, маюнками, вишивками та коштовним камінням. Простим людям ховатися від сонця дозволялося під звичайним пальмовим листям. У Римі парасолі від сонця називали умбракулум, що означає тінь. Від цього слова походять сучасна італійська «умбрела» та англійська «амбрела». Носили такі парасольки тільки дами з римської знаті. А от чоловікам в ті часи носити парасольки вважалося вкрай непристойним. Але настали середні віки, і про парасольки забули майже на 1000 років. Коли ж парасолька повернулася до Європи, її належало мати лише двом особам – римському папі та імператору. Незабаром за особливі заслуги право носити парасолю отримали правителі Венеції дожі. Цим дуже пишалася Венеціанська республіка. Дожі показували свою парасольку при кожній нагоді. Коли ж під своєю парасолею з'являвся сам папа римський, то на це збігалося подивитися усе місто. У деяких католицьких храмах і донині зберігаються папські парасолі. Їх виносять під час урочистостей як винагороду від Святого Престолу за особливі заслуги. Яким же чином парасолька з відзнаки влади перетворилася на просту і доступну кожному річ? А ось як! Справа в тому, що мешканки Європи намагалися не засмагнути. Навіть навпаки, вони прагнули залишити свою шкіру блідою. Це вважалося ознакою особи вищого світу. А парасолька для сонця давала таку можливість. 300 років тому парасольку описували як прикриття з клейонки. Воно вберігає від сонячних опіків і дощу. Так, так, і від дощу. Перші парасолі від дощу з'явилися у Франції 350 років тому. Королева Анна намагалася ввести на них моду. Навіть слово для таких парасольок придумали – параплюї, що означає «для дощу». Але з того нічого не вийшло. До появи справжніх параплюї залишалося ще 100 років. Англійському мандрівнику та винахіднику Джону Ханвею не подобалися парасольки тільки жіночі і тільки від сонця. Він вирішив зробити іншу парасолю – від дощу і для кавалерів. Точніше, для справжніх джентльменів.
Трохи поміркувавши, Джон здер жіночі парасолі тафту та мережева і поставив на їх місце щільну практичну тканину. Саме з такою парасолькою він вийшов у світ. Дуже довго потішалися над ним всі, кому не ліньки. Навіть карикатури малювали. І даремно. Незабаром багато джентльменів оцінили нововведення. Спочатку джентльмени соромилися свого вибору. Непристойно було в ті часи лорду ходити з парасолькою. Якось це було не по-чоловічому. Тому й зберігалися парасолі в клубах, де сиділи джентльмени. І видавалися вони тільки з настанням темряви, дощової погоди і разом з маскою. Але поступово сміх змінився на захоплення. Через деякий час на такі парасолі стали ставити прогумовану тканину Чарльза Макінтоша. Любов до дощових парасольок стала більша. А тут ще й Даніель Дефо розповів у своєму романі, як Робінзон майструє парасолі тростини. Поважна публіка прозвала такі парасолі робінзонами і закохалася в них остаточно. Тепер справжнього джентльмена неможливо було уявити без парасольки тростини. Довжиною така парасолька дощовик була більше метра. Його ручку, як і справжню тростину, робили з міцного, твердого дерева. Держак та набалдашник на дощовиках та жіночих парасолях вигадували різних видів та матеріалів. Можна було побачити квіти з каменю, срібних звіряток, монограми з слонової кістки. Ви знаєте, наприклад, як відрізнити справжню Мері Поппінс від несправжньої? Увага! Підказую вам! У справжньої Мері ручка парасольки в формі папуги. Запам'ятали? Приблизно в цей же час французи запропонували вигнуту ручку. Саме така ручка врятувала життя Шерлоку Холмсу. Він зачепився ручкою парасольки за виступ скелі та не впав у Рейхенбахський водоспад. А його суперник, професор Моріарті, в цей водоспад звалився. Тому що не взяв з собою парасольку-тростину з вигнутою ручкою. Так йому і треба. Невдовзі з'явилася кишенькова парасолька-автомат. Шовк змінили на нейлон. Дерево та метал в красках – на полімер. Десь 50 років тому з'явилася парасолька-автомат, яка складається сама. А зараз вже можна купити парасольку з підсвічуванням. Вона висвітлює дорогу цілих 5 годин. І парасольку з вентилятором, що бореться з задухою. І парасольку, яка за кілька годин попередить про негоду. Нано-парасоля, її трохи струсни і вона суха. І електронну парасольку з компасом, фотоапаратом. І навіть інтернетом. Фантастика! А починалося все з бажання сховатися від сонця або негоди. Ось і не вір після того в казку. Казка говорить, що по землі ходить чарівник Оле Лукоє. І стільки казкових історій, скільки знає він, більше нікому не відомо. Кажуть, що носить він з собою дві парасольки. Одна різнокольорова, інша чорна. Першу він розкриває над вихованими дітьми. І їм сняться чарівні казки. Другу – над тими, хто погано себе поводив. Їм нічого не сниться. А ми розкриваємо свої парасольки для вас.